влада та преса завжди йдуть поруч. Їх об'єднує інформація і бажання одних – донести її до людей, інших – відшукати найцікавіше. Так склалося історично. І вже не дивує, що в день професійного свята працівників радіо, телебачення та зв'язку вітають посадовці квітами, подяками і конвертами. Я не знаю більш ціннішого, більш потрібнішого продукту, продуктом, яким є інформація. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні набагато зменшуєте відстані між країнами, між континентами, а напевно саме більше між людьми. І думаю, що багатьом регіональним засобам масової інформації з інших регіонів є чому вчити саме у вас. Я завжди говорю і сьогодні підкреслюю, що технології, які придумані, які знайдені, це всього-навсього технології. А от використати їх – це справжня професійність. На території Вінниччини наразі працює 30 телерадіокомпаній. І хоча заповнити свій ефір продуктами виключно власного виробництва їм не вдається, все ж примудряються тримати руку на пульсі життя місцевих громад. Вінницькі регіональні канали є, як на мене, і доволі самостійними у визначенні своєї програмної концепції. І з точки зору програмної політики є і цікавими, і показовими. Принаймні, я знаю, що чимало гострих матеріалів, які безпосередньо торкаються життя Вінниці, Вінницької області, я побачив саме на екранах вінницьких телеканалів. Попри це, журналістів нерідко звинувачують в заангажованості та необ'єктивності. Інколи цими поняттями оперують неправильно певні мас-медійники. Кожна подія має кілька сторін. Це не обов'язково, що хтось правий, а хтось не правий. У будь-якому конфлікті винних дві сторони, так що це природньо. Тому задача журналіста – донести це правдиво, так як є. А слухач, глядач, я думаю, зробить висновки. Важна наша робота, я вважаю, доносити правдиву, об'єктивну і чесну інформацію до наших потребителів, тобто до наших зрителей. Относительно оплати, да, хотілося б, щоб платили більше. Фінансова незалежність важлива, погоджуються писарчуки, та їх більше хвилює власний професіоналізм, коли після виходу матеріалу не соромно дивитись людям в очі. Я думаю, що це залежить від совісті кожного журналіста. Кожен журналіст відповідає за той матеріал, який він готує до ефіру. І вільний кожен журналіст в тому, наскільки він чесний перед своїм глядачем. Свято мас-медійників бере початок 16 листопада 1924 року. Того дня в Харкові вийшла в ефір перша радіопрограма. Щороку число людей, для яких воно стає професійним, невпинно зростає, адже до мовників давно приєднались теле, інтернет та зв'язкова когорти.